Вітаю вас в ефірі програма «Громадський контроль». Коронавірус у сьогоденні – тема сьогоднішньої розмови. У гостях у нас пані Владислава Агі, це лікар-радіолог, і пані Борошевська Олена, Борошевська-Логін Олена, це лікар-радіолог. Доброго дня. Добрий день. Тема коронавірусу, напевно, звучить зараз всюди і по багато раз на день, але мало хто в ній дійсно розбирається і розуміється, і багато хто переживає за своє здоров'я, не знають, куди звертатися, багато хто не хоче взагалі методи ПЛР і ІФА використовувати, і, знаєте, народним методом виявляють, що в них коронавірус або його точно немає. Тому давайте з вами сьогодні допоможемо розібратися нашим глядачам і розпочнемо, напевно, із того, що ж таке метод ПЛР та метод ІФА. Ці два методи діагностики в даному випадку коронавірусної інфекції відносяться до лабораторних методів діагностики. І одним достовірним, скажімо так, на сьогоднішній день, який є метод дослідження, це є метод ПЛР або полімеразної ланцюгової реакції. Думаю, що це слово стало вже зараз на устах практично у кожного, якщо не у кожного громадянина України і світу. Що він нам дає можливість виявити? Він нам дає можливість виявити, чи є у нас РНК частинки вірусу на слизовій оболонці. Тобто цей метод, забір відбувається з слизової носової порожнини або ротової порожнини, і методом полімеразної ланцюгової реакції можна лабораторно виявити наявність вірусу на слизовій. Це нам дасть відповідь на два питання. Перше, чи пацієнт дійсно хворий на коронавірусну інфекцію? І друге питання, наскільки він заразний і чи він заразний взагалі в даний момент його захворювання? Тобто може бути навіть, що людина не заразна? Якщо ПЛР негативний, в неї буде, тобто віруса на слизовій оболонці немає в даний момент, то можна з великою ймовірністю говорити про те, що людина не є заразною на даний момент. І інший метод – це метод імуноферментного аналізу, який нам дозволяє виявити вже імунну відповідь організму людини на той вірус або той чужорідний агент, який попав до нас в організм. Тобто, коли вірус, в даному випадку COVID, коронавірусу, SARS-CoV-2, попадає на слизову оболонку, далі його шлях – це поширення в кров. Тобто він попадає. І тоді наш імунітет починає виробляти антитіла, які є специфічними для даної інфекції. Розрізняють взагалі ці антитіла трьох класів – це А, М і G. На даний момент в Україні широко такого якби поширення є два імуноглобуліни – це М і G. Думаю, що люди також вже багато зараз про це говорять. Імуноглобулін М, що він показує? Він показує нам про гостру фазу захворювання. Тобто, якщо в людини виявили імуноглобулін М, ми можемо з якоюсь ймовірністю говорити про те, що на даний момент ця людина має гостру фазу захворювання. Ці імуноглобуліни, як правило, виявляють в районі 5-го дня захворюваності пацієнта. І вони тримаються недовго, до 10-15-го дня, потім вони зникають. На зміну їм приходять імуноглобуліни G, які нам показують, надають інформацію про те, що людина контактувала з ковідною інфекцією і в неї є імунітет. Вже такий, більш тривалий, скажімо. І ці імуноглобуліни з'являються в крові з 7-го дня захворювання і можуть зменшуватися або зникати вже з 14-го дня від того моменту, як людина захворіла COVID. Давайте поговоримо і про те, що зараз вже з'являється інформація, коли людина робить тест в один день, один і той самий, а результати виходять різні, негативний і позитивний. Чи таке можливо і із тестами ПЛР? Насправді, тестування ПЛР і імуноферментного аналізу – це якби дві різні ланки можливості дослідження коронавірусної інфекції. В чому питання? Питання в тому, що, можливо, уже на слизовій оболонці, якщо ПЛР отримуємо негативне, і немає вірусної інфекції. Тобто, там немає, ми не можемо виявити там РНК вірусу. А в крові імунна наша система, маємо відповідь на чужорідний антиген, який попав. Тому ми можемо виявити імуноглобуліни М або G в крові пацієнта. Тому такий от можливо такі, отримання таких результатів. Крім того, є, скажімо так, ложно-негативні такі аналізи.
Це відсоток отриманих нами лабораторних досліджень, який буде негативний в будь-якому випадку. Це, якби, можливо, тому що на слизовій оболонці людина може неправильно підготувалася. Тобто для ПЛР-аналізу не можна, потрібно не їсти, не пити, не чистити зуби, тобто підготуватися до нього. А якщо людина не дотрималася тих рекомендацій, можливо, тому і будемо отримувати негативний результат. Але відсоток тих досліджень, він є мінімальним, тому тут якби не варто зупинятися на цьому і акцентувати увагу. Я так розумію, що не настільки страшний коронавірус, як його наслідки. І, звичайно, що тут треба вже вчасно діагностувати все це. То які методи діагностики вже є в цьому випадку? Як відомо, зараз також широкому загалу, то одним із таких найскладніших і грозних ускладнень – це є ураження легень. Тому якби потрібно обов'язково дослідження проводити саме легень тим пацієнтам, які мають відповідні скарги. Тобто не лише наявність от підтвердженого ПЛР чи імуноферментним аналізом ковідної інфекції, а і саме клінічний стан пацієнта, коли ми думаємо про те, що от все ж таки є ураження легень. То до методів діагностики відносяться променеві методи. Тут уже на допомогу зовсім інша діагностична ланка приходить. Це є рентгенографія і комп'ютерна томографія. Якби це два методи, які нам дають можливість провести діагностику і ступінь ураження паренхіми легень у пацієнтів, хворих на COVID-19. Я так думаю, пані Олена нам більше розповість про ці два методи. Взагалі, чи вони безпечні? Наскільки безпечні? Як часто можна взагалі робити і рентгени, і КТ? Ну, дивіться, завжди починала і починаю відповідь на такі питання з того, що все залежить від доцільності проведення. Тобто, якщо у нас є гострі такі прояви захворювання, яке вражає бронхолегеневу систему, і є покази клінічні, то ми мусимо виконати це обстеження. На жаль, цифрового рентгену дуже часто буває недостатньо. Чому? Тому що на початках цього захворювання зміни настільки ніжні і ювелірні, скажімо, які ми просто не можемо візуалізувати за допомогою рентгенографії. Бо рентген – це, по суті, це гра тіней. І чим старший пацієнт, чим більшої він статури, тим важче визначитися, є там якісь початкові прояви захворювання або їх немає. Окрему групу становить це діти віком від 2 до 5 років. Тут теж дуже все важко, але знов-таки виконувати комп'ютерну томографію і той же рентген потрібно тільки людям після того, як їх проконсультував пульмонолог або сімейний лікар і запідозрив у них якісь первинні, скажімо, початкові ознаки запалення, тої ж пневмонії. Ми дуже часто маємо ситуацію так званих рентгенологічних ножиць. Що це значить? Пацієнт знає, що він проконтактував з хворим на коронавірус і досить тривалий час. Методом ПЛР нічого не виявляється, але пацієнт починає втрачати нюх, допустимо, або відчуває якусь слабкість, апатію невмотивовану, не може нічого робити, знижується працездатність, приєднуються ще якісь симптоми. І в таких пацієнтів асимптомних ніби ми дуже часто виявляємо ознаки запального процесу і досить вираженого, при тому, що у них відсутня гіпертермія, тобто підвищення температури. У них нема жодних скарг по типу задишки, кашлю і так далі. Але в них вже є зміни в легенях і потребують медикаментозного лікування. На рахунок доцільності проведення КТ всім, хто має підтверджений ПЛР-ом позитивний на коронавірус. Це не потрібно, тому що якщо пацієнт є стабільний клінічно, якщо у нього немає, скажімо, серйозних змін зі сторони крові, у нього немає особливих скарг, то йому це обстеження не потрібне, тому що, в принципі, на тактику лікування, ведення і спостереження в подальшому абсолютно жодним чином не вплине. Якщо мова йде про пацієнтів із групи ризику, а такими є люди з серцево-судинними захворюваннями, люди, які перенесли або мають наразі онкологічну патологію, люди з захворюванням, з перенесеними інсультами, інфарктами, вони потребують більш ретельного дообстеження, більш такого, ну, бережного до себе відношення, так би мовити. І таким людям ми зазвичай виконуємо комп'ютерну томографію. Крім того, що ми діагностуємо факт наявності цього запального процесу, ми можемо
спрогнозувати, в принципі, в більшій частині сценарій подальшого розвитку подій. Тобто є характерні рентгенологічні критерії, які відомі всім радіологам, які можуть свідчити про те, що тут буде проблема або насувається якась катастрофа. І ми завжди проводимо ці обстеження, скажімо, і щільно контактуємо з лікарями, які направляють цих пацієнтів на обстеження. Тому що вони вже так само мають багато інформації стосовно рентгенологічної картини. Це дозволяє нам швидко всім зорієнтуватися і прийняти рішення про те, потребує цей пацієнт госпіталізації, або його можна вести амбулаторно. Крім того, метод комп'ютерної томографії прекрасний для, скажімо, визначення якоїсь супутньої патології. Тому що зараз люди дуже сильно налякані. І будь-які зміни в стані загальному вони списують на цю інфекцію. І іноді складається враження, що крім коронавірусу більш нічого не існує. І, на жаль, в нашій практиці буває часто так, що люди приходять з підозрою на коронавірусну інфекцію, ми знаходимо якусь пухлинню ураження тих же легень або у жінок грудної залози і так далі. Такі теж випадки, на жаль, не є поодинокими. Комп'ютерна томографія також корисна нам якраз для відслідковування в динаміці протікання процесу у пацієнтів середнього ступеня важкості, тому що важкі пацієнти, вони, в принципі, не транспортабельні, ніхто їх не возить на комп'ютерну томографію. Якраз ті, хто хворіє середньої ступені важкості, ми слідкуємо за тим, як, скажімо, наскільки добре імунітет і організм реагує на ту або іншу терапію. Тому що якщо ми бачимо, що на фоні якоїсь серйозної медикаментозної такої ударної терапії немає суттєвих змін візуалізаційній картинці, або вони навпаки погіршуються, і стань погіршується, це дає привід для клініциста змінювати алгоритм лікування в подальшому. Ну і потім, знов-таки, у пацієнтів, які виходять з цього стану, ми слідкуємо за процесом зворотнього розвитку змін. Тобто, наскільки швидко входять ті або інші зміни. І, знов-таки, можемо робити прогноз стосовно того, наскільки вираженими будуть залишкові зміни зі сторони легеневої системи, ну, бронхолегеневої. Чи будуть там якісь хронічні захворювання на цьому фоні розвинутися, чи пацієнт буде без залишкових. Ну, для цього всього і потрібна комп'ютерна томографія, по суті. А як часто взагалі можна робити таке діагностування і наскільки воно є безпечним? Ну, якщо брати досвід комп'ютерної томографії на базі медичного центру Діамет, то ми маємо прекрасну машину штучним інтелектом, яка сама, в залежності від того, враховуючи, скажімо, конституційні особливості пацієнта, тобто, чи він є надмірною вгодованості, чи це пацієнт худорлявий, визначається доза опромінення. Окремо для дітей, для педіатрії, ми можемо змінювати параметри сканування для того, щоб максимально зменшити променеве навантаження на того або іншу, на ту або іншу дитину, і тим самим знизити ризики негативного впливу. Хочу відмітити додатково, що доза, яку отримує пацієнт при виконанні комп'ютерної томографії, якщо мова йде про педіатрію, вона менша значно, ніж та доза, яку отримують при звичайній рентгенографії в прямій проєкції. Тому що, в принципі, основна вимога, яка ставиться перед нами як радіологами, коли ми маємо обстежувати дитину, є там взагалі якісь зміни або немає. Пацієнтами старшого віку там трошки інша ситуація. А тут педіатр запідозрив наявність якогось процесу, ми зробили томографію, ми або підтвердили його сумніви, або спростували. І тим самим педіатр знає, з тої дитини можна зачекати і не давати їй серйозні антибіотики, аби все ж таки підключити таку терапію. Серйозно. Дякую вам за те, що роз'яснили нам трошки про діагностику, особливо зараз у час пандемії. Продовжу тему з вашою колегою, тому дякую вам за таке роз'яснення. Ну що ж, продовжуємо тему, і зараз будемо спілкуватися із пані Вікторією Берестовською Кулебою, це сімейний лікар. Доброго дня. Доброго дня. Питання до вас таке. Коронавірус, ми вже захворіли і все тому подібне, але симптоми у всіх проявляються різні. І хтось може навіть дійсно безсимптомно перехворіти. То як дізнатися, хворієш ти чи не хворієш? Як знати, можеш ти йти на ту ж саму роботу, до школи, чи краще сидіти вдома?
Ну, дивіться, дійсно симптоми різні, і переважно, якщо це є діти, то вони хворіють безсимптомно. Да? Зараз кажуть, що і діти є переносчиком. Тобто у дітей настільки, можна сказати, що імунна система нічим так не пошкоджена, що воно відразу реагує, і діти безсимптомно проходять цей етап, або у них появляється по типу ГРВІ, тобто незначна біль в горлі, почервоніння і день-два температура, субфібрильна або висока. Якщо це касається дорослих людей, отут уже групу ризику, можна сказати, складають люди від 35 років і старше. Чому? Тому що в більшості випадків це люди, які вже мають якісь хронічні захворювання за собою. І ми знаємо, що в принципі вірус він загострює всі хронічні захворювання. Основними скаргами якби COVID це є, як і при ГРВІ, це є загальна слабкість, дуже виражена. Це є пітливість, це є нежить, це є біль в горлі, головний біль, ломота в тілі дуже часто буває у хворих, м'язевий біль. Тобто ці всі симптоми, які важко відрізнити від простих симптомів грипу або ГРВІ. І для цього обов'язково треба, щоб хворий звернувся до сімейного лікаря, розповів про свою симптоматику. І коли сімейний лікар заподозрить у нього підозру на COVID, він має спрямувати його на додаткові методи обстеження, такі як ПЛР-тест. Якщо у людини підтвердився ПЛР-тест, він є позитивний, людина має взагалі самоізолюватися і лікуватися вдома. Якщо це є легкий перебіг, то бажано в цей легкий перебіг не приймати ніякі антибіотикотерапію. Чому? Тому що вірус він не лікується антибіотиками. Для антибіотиків мають бути чіткі показання. Якщо легкий перебіг, є температура, то приймаються антипіретики жарознижуючі. І не тільки з тою метою, що знизити температуру, а любий нестероїдний протизапальний, такі як парацетамоли, ібупрофени, вони знімають і запальні процеси. І також можна приймати вітаміни С, вітаміни Д і інші. Якщо все ж таки у людини не проходять ці ознаки гострої респіраторної вірусної інфекції або ковіда до цього, то на 5-6 день підвищення температури тіла сімейний лікар може запідозрити приєднання до вірусу бактеріальної флори. Тобто це є стрептококи, стафілококи, які є умовно патогенні. Тобто це є ті бактерії, які в нас живуть, і коли на фоні віруса у нас ослабляється імунітет, вони починають своє розмноження і вже приєднуються до цього запального процесу, вже бактеріальна флора. Для цього треба хворого спрямувати на загальний аналіз крові і ЦРП-білок. Якщо все ж таки ці показники є збільшені, наблюдається лейкоцитоз, СРП-білок більше 10, то тоді ми можемо запідозрити бактеріальну флору і тоді вже назначити антибактеріальні препарати. Тому я своїм хворим завжди кажу, ми не починаємо з антибіотиків, ми починаємо з лікування банальної вірусної інфекції. І зазвичай ці симптоми проходять у хворого на 7-й, 10-й день, і вже на 14-й день людина взагалі звільняється від самого віруса. Але бувають випадки, коли все ж таки на 7-й день розвивається бурна картина, ці лікарі називаються це як цитокініновий шторм, коли наростає задишка, коли сатурація, зараз у всіх людей є пульсоксиметри, коли сатурація починає різко падати, і туди не тільки лікар, але хворий має на це реагувати і спрямувати, якщо є показання до госпіталізації, обов'язково в стаціонар для лікування, де нададуть хворому вже лікування у вигляді кисню. Да? Тому що цей дистрес-синдром лікується лише за наявності кисневої терапії. Здається мені, що одним із найпопулярніших обговорень зараз у соціальних мережах є жарт про те, коли з'явиться знову відчуття смаку та запаху після коронавірусу. Тому що дійсно хтось розповідає, що в них одразу з'явилося, як вони перехворіли у когось за місяці-два, навіть це не проходить.
Так, так. Найчастіше це симптомами ковіда, це є втрата смаку і втрата нюху. І це дуже індивідуально у кожної людини. У одних з'являється через пару днів, у інших через тиждень. У мене пацієнти було, що і 3 місяці, і ще не відновився смак. Це настільки індивідуальне, і лікування такого немає, і до кінця це не вивчено, тому треба заспокоїти людину, що все це все ж таки воно повернеться, просто треба на це час. А взагалі, як швидко наслідки проходять? Тому що, до прикладу, у мене є знайома, в якої дитина перехворіла коронавірусом, і як наслідок в неї просто почав псуватися зір. Дуже різко, дуже значно. Ну дивіться, перший етап, який людина проходить, сам коронавірус. І коли закінчується і вона отримує ПЛР-негатив, вона дуже радіє. Але зараз масово обговорюється питання серед лікарів, таке поняття як COVID-long, тобто довготривалий COVID. Коли після вже вилікування самого коронавірусу є ще зберігається симптоматика, така як у вигляді загальної слабості, пітливість ще може турбувати, довгий кашель, може скакати температура, і ці біль м'язів може погіршувати зір. Тобто ковід загострює хронічні захворювання. Люди, які входять в групу ризику, це є цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, у них також загострюються їхні захворювання у вигляді підвищення тиску або зниження тиску, тахіаритмії. Це є також можуть бути тромбоутворення, тромбози. І тому ці хворі ще, навіть якщо закінчилась у них взагалі сама коронавірусна інфекція, мають ще наблюдатися у сімейного лікаря, у кардіолога, у невролога, бо часто буває депресія, головний біль, така безсоння часто хворих. Тому таке поняття COVID-long ще потребує взагалі і вивчення. І що особливо хочу порадити таким людям? Взагалі заспокоїтися, всі ці симптоми проходять. Нормальний образ життя, спосіб життя – це є здорове харчування, сон, прогулянки на свіжому повітрі. Це те, що призводить свою імунну систему, можна сказати, до її нормалізації. А як на рахунок ось таких ситуацій, коли в родині хворіє, наприклад, чоловік або жінка, і в них є діти, вони також мають перебувати на самоізоляції, якщо в них тест показує, що він негативний, що вони не хворі? Чи ні? Ну, бажано, звичайно, в самоізоляції, якщо є люди, які мають позитивний тест. Але є випадки, коли дійсно один в родині хворий, а інші роблять тест і не хворі. Це також залежить від стану їхньої імунної системи. Угу. Це є вірус. Тобто, в принципі, може бути таке, що вони дійсно не будуть хворі. Вони ж на інкубаційний період ковіда триває від 3 до 14 днів. Да? І до 3 днів вони ж теж десь контактували з своїми близькими і знайомими. Дякую вам дуже гарно за те, що роз'яснили нам трошки це питання і відповіли на всі актуальні зараз запитання. Я нагадаю, що тему коронавірусу сьогодні ми розглядали із пані Вікторією Береставською-Кулебою, це сімейний лікар, і до цього спілкувалися із двома її колегами. Це Владислава Агій, лікар-радіолог, та Олена Борошевська-Логін, також лікар-радіолог. Я вам дякую за увагу, дякую за те, що залишаєтесь із нашим телеканалом, і до нових зустрічей.